Дитина – це нове життя. В Україні мільйони дітей. У когось є батьки, а хтось, як я, виріс у дитдомі. Комусь пощастило народитися здоровим. А є діти, які змалечку знають, що таке онкологія та інші страшні хвороби. Хто в лікарні частіше, ніж удома. Є діти, які грають у футбол. А є діти, у яких немає ніжок. Є діти, у яких є рідний дім. А є діти, які стали вимушеними переселенцями через війну. Кожна дитина – це дар Божий. І кожна дитина потребує нашої уваги і турботи. Діти виростуть і будуть піднімати нашу країну. Тож будьмо для них прикладом. Захистимо наших дітей.